Армія відновлення, понад 70 тисяч безробітних, які долучилися до суспільно-корисних робіт, заробили майже півмільярда гривень. Таку статистику навели у Мінекономіки. Отже, які регіони в лідерах по працевлаштуванню, яку роботу потрібно виконувати, ну і яку зарплату платять. Про це й поговоримо далі з Тетяною Бережною, заступницею міністра економіки України. Пані Тетяно, вітаю вас. Добрий день, Олексію. Добрий день. Отже, Державна служба зайнятості видала майже 67,5 тисяч направлень, скерувань на виконання суспільно-корисних робіт. Це інформація станом на 13 листопада, щоправда. В яких регіонах найбільше охочих приєднатися до програми? Ну і які сфери бізнесу найпопулярніші серед учасників? Дійсно, проект «Армія відновлення» стартував минулого року восени, і з того часу до нього вже станом на сьогодні залучено 70 700 безробітних. І ці люди дійсно заробили вже майже півмільярда гривень. Проект працює в 19 регіонах країни, і найбільш популярним він є, лідером, власне, є Харківська область, де суспільно-корисні роботи виконують понад 13 тисяч безробітних. Далі у нас іде Полтавська область, там де 9 200 осіб, і Донецька область, де 8 800 осіб. І сьогодні оплата праці за місяць за такі роботи становить 10 050 гривень, і ми відповідно підняли нещодавно Міністерство економіки цю оплату, і це зараз фінальна сума, проте у наступному році з ростом мінімальної заробітної плати ця сума також виросте. Якщо ж говорити про те, до яких саме видів робіт залучаються безробітні, виконуючи суспільно-корисні роботи, то ці види робіт різняться в залежності від кожного регіону, оскільки в кожному регіоні є свої потреби. Проте найчастіше безробітних залучають до робіт з забезпечення життєдіяльності громадян, які постраждали внаслідок бойових дій. Також безробітні дуже часто розвантажують, фасують і доставляють гуманітарну допомогу. Вони надають громадянам соціальні послуги в місцях, де зосереджуються ВПО. Також популярними є до сих пір плетіння маскувальних сіток, пошиття одягу та ремонт військової амуніції і, звичайно ж, догляд для наших поранених військовослужбовців у медичних закладах. Тому, якщо говорити ще раз про оплату, то дійсно зараз вона становить 10 500 гривень, а з 1 січня 2024 року зросте до 10 650 гривень, а вже з 1 квітня 2024 року буде становити 12 000 гривень у місяць. Угу. Ну і на виплату заробітної плати у межах проєкту «Армія відновлення» профінансовано вже 452 мільйони гривень. А чи очікується збільшення фінансування або ж розширення програми в наступному році? Ну, тому що ви сказали про підняття заробітної плати, а це буде означати, що фінансування потрібно буде, ну, 100% збільшувати. Так, дійсно, фінансування буде збільшено в першу чергу через те, що і зросте мінімальна заробітна плата, а друга причина – це те, що ці роботи є до сих пір затребувані і популярні, і знову ж таки в регіонах з'являються все нові і нові види робіт, які потребують до виконання. Наприклад, ми розуміємо, що зараз може бути актуальним, наприклад, заготівля дров, і відповідно тому в наступному році бюджети на цю програму будуть також вищими. Ну і від початку року від початку дії, перепрошую, грантової програми «Власна справа» майже 9 тисяч українців стали її переможцями. А от які галузі бізнесу найпопулярніші серед переможців? Які роботи виконують новостворені підприємства? Так, власна справа – це наша грантова програма, яку адмініструє Міністерство економіки України, можливість отримати 250 тисяч гривень для розвитку або створення власного бізнесу. Програма є дуже популярною. З початку року вже близько 8 тисяч українців, українських підприємців, майбутніх підприємців отримали гранти і це сума майже 2 мільярди гривень. З найбільш популярних напрямків це, звичайно, є торгівля, ремонт автомобілів, переробна промисловість, організація харчування, це охорона здоров'я та надання соціальної допомоги. Тобто, зазвичай, коли ми знайомимося з нашими грантерами, з тими, хто отримав гранти, це переважно люди, які відкривають невеличкі кав'ярні, пекарні, мають маленькі бізнеси по всій території України. І загалом, власна справа, це одна з трьох програм, які зараз реалізуються в
рамках великої програми «Є робота». І загалом по «Є робота» по всіх видах програм вже виплачено більше, ніж 5 мільярдів гривень українцям. В наступному році ми сподіваємося на те, що бюджети на цю програму зростуть, можливо, навіть і вдвічі. Точні суми будуть відомі дещо пізніше, оскільки справді бачимо, що люди беруть гранти, створюють бізнеси, сплачують податки і, що найголовніше, створюють робочі місця, що для нас є зараз дуже важливо в часи війни. От абсолютно. Абсолютно точно. І от українці, які отримали мікрогранти 22-го року, створили близько 8 тисяч нових робочих місць. Це минулого року. А от цього року яка ситуація? Чи є якісь вже цифри? Ну і яка, якщо можна, яка географія ефективності програми? Чим пояснюється більша активність, ну, наприклад, окремих регіонів? Стосовно 2023 року, рік вже майже закінчується, і ми розуміємо, що за його підсумками буде створено і вже створено частково 16 тисяч робочих місць. Відповідно, очікуємо, що якщо в наступному році увага до програми буде більшою, то будемо мати вдвічі більше, тобто близько 30 робочих місць. Тому кожного разу закликаємо всіх українців звернути увагу на цю програму. Надії, можна подати заявку, подивитися, як подати заявку. Програма доступна для всіх. І ми дуже радіємо кожній хвилі, де наших грантерів і переможців все більше і більше. Якщо ж говорити про географію програми, то незмінними лідерами у нас є Львівська область, Київ та Київська область. Після того йде Рівненська та Вінницька область. Насправді, програма розповсюджена по всій території України, десь більше переможців, десь менше переможців, але зазвичай ці три області у нас у лідерах. А наскільки от мені відомо, пані Тетяно, серед отримувачів мікрогрантів 19-ї вже хвилі 60% жінок і 40% чоловіків. А чи є спеціальні заходи для підтримки жінок-підприємців? Як ви оцінюєте взагалі вплив програми на гендерну рівність, на збільшення потенціалу жінок в бізнесі і взагалі в житті, в суспільстві? Так, насправді ми розуміємо, що в часи війни для жінок є дуже багато ролей. Вони і є нашими військовослужбовицями, і ведуть сімейний бізнес, поки, наприклад, їхні там чоловіки бувають на війні. Вони піклуються за дітьми, вони є волонтерками, вони також беруть участь в суспільно-корисних роботах. І ми насправді дуже вітаємо те, що жінки також активно беруть гранти. Ми звернули увагу на те, що в якийсь момент чоловіки частіше і більше подавали заявок на ці гранти, проте жінки були переможцями у більшій кількості випадків. Що і ми приходимо до висновку, що жінки подають дуже часто якісніші заявки, ніж чоловіки. Але якщо ж говорити про те, яку суму грошей просять жінки на як грант для створення або розвитку власного бізнесу, ми нерідко бачимо, що жіночі заявки є такі, що передбачають меншу кількість фінансування. Тому ми всіляко заохочуємо жінок достойно і належно оцінювати свої проекти, щоб вони мали максимальну вартість. Проте, загалом, в Міністерстві економіки ми якраз працювали і нещодавно схвалили розпорядженням Кабінету міністрів стратегію подолання гендерного розриву в оплаті праці. Тобто це комплекс дій для того, щоб жінки в Україні отримували заробітну плату на рівні з чоловіками. Я нагадаю, що сьогодні жінки отримують на 18,6% менше, ніж чоловіки, так, за роботу тої самої цінності. Тому, відповідно, навчання, грантові можливості – це ті кроки, які допоможуть цей розрив подолати. Пані Тетяно, я вам дуже дякую за ваш час, за нашу з вами розмову і за вашу роботу, яка робить такі чудові речі, не лише створює робочі місця і надає можливості заробітку, але й змінює наше суспільство на краще. Звісно, жінки краще за чоловіків і мають бути рівними абсолютно всі. Я вам дуже дякую за це і зичу гарного дня за можливості. Це Тетяна Бережна, заступниця міністра економіки України, була в нас на зв'язку. Дуже дякую. На все добре. На все.